Ви вже знаєте, що будете робити сьогодні вечором? А понад 250 вінницьких хлопців та дівчат знають. Вони підуть на перше побачення за гроші. І усе цілком законно. У соціальній мережі ВКонтакті завершився аукціон. Зібрані з нього кошти підуть на допомогу дітям, вихованцям Вроновицького дитячого будинку. Автовар буде винен покупцеві лише одне побачення.